Вітаю всіх на ЮА Поділля. В ефірі загальнонаціональний проект «Виборчий округ. Співбесіда». Разом з експертами з'ясуємо особливості передвиборчих програм кандидатів, а спільно із жителями округу з'ясуємо, наскільки обізнані кандидати із проблемами районів, від яких вони йдуть до Верховної Ради. Ну, а хто достойний представляти ваші інтереси у парламенті, визначатись вам. Нині продовжуємо публічні співбесіди із кандидатами від 189-го виборчого округу. Нагадаю, його межі – це Білогірський, Ізяславський, Теофіпольський, Красилівський райони і місто Нетішин. У 189-му окрузі зареєструвалась найбільша в області кількість кандидатів – це 26. 5 із них пройшли публічні співбесіди учора. Ще троє погодились на сьогодні, але опівдні. Андрій Шенькович передумав, тож спілкуємося сьогодні із двома. І Юрій Рибак вже у нашій студії. Вітаю. Добрий вечір. Коротка візитівка, прошу. Рибак Юрій Олександрович народився у селі Листове Сакського району у Криму у 1972-му. Має вищу освіту. З 2002-го працював на посадах головного інженера та начальника підприємств, що займаються проєктуванням та будівництвом споруд. З 2013-го власник та директор приватного підприємства «Бут Кепітал Менеджмент». Декларація відсутня. У ЦВК місце проживання вказує село Волоське Дражнянського району Хмельницької області. Одружений, безпартійний, самовисуванець. Пане Юрію, нагадую, не вдаємося до агітації. Від півхвилини до півтори у вас буде для відповідей на питання, а загалом для нашого з вами спілкування – 13 хвилин. І на початку маєте хвилину для аргументації свого походу у Верховну Раду. Прошу, хвилина. Вітаю всіх хмельничан, а також виборців 189-го округу, в який входить Нітіш, місто Нетішин, місто Ізяслав, місто Красилів, місто Теофіполь. Та місто Ізяслав, чи я повторю? І райони. Да, угу. І райони. Про себе хочу сказати, що прийняв для себе рішення балотуватися в народні депутати буквально в останній момент, тому що з огляду на те, коли побачив, як себе подають кандидати в депутати, яким чином, і хто туди йде, і вирішив, що я маю досить опиту життєвого, досить впевнено можу представити інтереси громади в парламенті. Ну і хочеться прийняти активну участь в розбудові нашої держави та організації достойного життя нашої молоді. Дякую вам за лаконічність. І далі маємо бліц питання стосовно справ депутатських. Прошу відповідати одним словом або словосполученням. Отож, перше. Чи може депутат за державний кошт вивчати іноземну мову? Вважаю, що ні. А насправді так, у вільний від роботи час. Плакати і гучномовці під час пленарних засідань вносити до сесійної зали можна? Вважаю, що ні. Насправді ні, відповідно до регламенту Верховної Ради, не можна. І питання спільне для всіх кандидатів. Хто почав війну на сході України? Звичайно, що Російська Федерація разом з маргіналами, які на той час очолювали нашу країну. Політолог Ярослав Ювсечко проаналізував вашу передвиборчу програму. Дивимось питання від нього. Шановний Юрію Олександровичу, у своїй програмі ви зазначаєте, що Україна має увійти до топ-20 країн за індексом людського розвитку. Поясніть, будь ласка, для виборців, що це за індекс і які законодавчі ініціативи допоможуть вам втілити цей амбітний план життя. Окрім того, у своїй програмі ви також пропонуєте навести порядок з кредитами. Зокрема, цитую, обмежити верхню планку відсотків, зменшити відсоткові ставки тощо. На думку багатьох експертів, будь-яке штучне регулювання ринку фінансових послуг може призвести до вкрай негативних наслідків. Які запобіжники будуть вами запропоновані, аби цього уникнути? Також ви пропонуєте у своїй програмі оновити антикорупційне законодавство.
Хотілося б запитати, які саме нові практики антикорупційні будуть вами запропоновані? Ну, півтори хвилини у вас є для відповідей, фактично на три питання, прошу. Я почну з останнього запитання. Я думаю, що для того, щоб ліквідувати взагалі корупцію в нашій державі, необхідно прийняти цілий ряд рішень і законів, які зроблять так, що наша корупція в нашій державі буде неможлива. І щоб відповідальність корупціонера, який не то, що зробив даний поступок, або тільки наважився на нього, знав, що в нього вже наступає відповідальність. Ну, цих, що зараз дають антикорупційних практик, вважаєте недостатньо? Я вважаю, що цього недостатньо. Хоча Конституцію України, вона не є погана, хоч і багато хто каже, що от її так змінювати, доповнити чи ще щось. Я вважаю, що там досить гарно прописані закони, які просто треба виконувати. Якби ми їх виконували всім суспільством, один одного поважали, тому що виконання закону з одної і з другої сторони, це так, як і для людей, для функціонерів, які виконують функції держави, вважаю, що при такому розкладі ми мали би досить позитивний результат. Зрозуміло. І нагадую, ще є два питання. От стосовно індексу людського розвитку. Це не індекс людського розвитку, а індекс самого, напевне, благосостояння, як кажуть, держав. Вважаю, що ми досить в силі, тому що ми досить заможня держава з гарними ресурсами. Одне, нам треба навести лад. В даному випадку сподіваємося на президента і на його команду, яка сформується на парламент, що дійсно буде це можливо. Ви вичерпали час, але прошу лаконічно ще розповісти про ті запобіжники від негативних наслідків штучного регулювання фінансового ринку, там стосовно кредитів. Стосовно кредитів скажу вам так. Якщо ми подивимося на відсоткову ставку в Європі і в всьому світі, ми будемо здивовані. Тому що в всьому світі відсоткова ставка дуже-дуже низька, вона практично незначна. І ті, хто беруть кредити, практично її не відчувають. Тому їм вдається більш вдало реалізовувати якісь інноваційні проекти і таке інше. В нас, по незрозумілим причинам, ця ставка досить висока. І ніхто не каже про те, що треба вмішуватись в економічну діяльність банків і таке інше. Але це повинно регулюватися державою. І я впевнений, переконаний, на моє глибоке переконання, держава мусить регулювати дане питання. Дякую за відповідь. Зараз на моніторі перед вами з'являться виклики округу за галузями. Визначіться, будь ласка, із галузю і озвучимо питання. Прошу. Зброя. Прошу, зброя. Петиція про право звичайних українців володіти зброєю на сайті президента набрала рекордну кількість підписів. Чи дозріло наше суспільство до цього? Я вважаю, що наше суспільство не то, що дозріло, а в цьому має нагальну потребу. Тому що при тому, що в нас в країні йде війна, кожна сім'я і кожний чоловік, голова своєї сім'ї, повинен мати вагому можливість того, щоб захистити свою сім'ю, свій будинок, своїх рідних. І вважаю, що наше суспільство готове до володіння зброєю, тому що в нас призивний вік 18 років, і коли хлопці приходять в армію, вони отримують зброю. І з цією зброєю служать в армії весь період проходження служби. І я вважаю, що огульно до цього питання підходити не можна. Повинні фахівці розробити методику, по якій людина повинна отримувати зброю. Хоч у нас і так достатньо зброї в країні на законних основах. Тобто це і мисливці, і для захисту помешкання. Але я ще є приверженцем дозволу на носіння короткоствольної зброї. Ось так. Стосовно тих критеріїв, які зараз дозволяють людині отримувати зброю, вважаєте, їх вистачає? Я вважаю, що на сьогоднішній день треба переглянути ці критерії. Чому? Тому що воювати, захищати нашу державу і свій мають святий обов'язок, кожний чоловік. Він наступає з 18 років, а дозвіл на отримання зброї людина може отримати лише в 21 рік. Тому я вважаю, що це досить такий цікавий якби дисонанс в даному питанні, тому що мусить наступати, треба оприділити чіткий термін, коли
людина, але виходячи з того, що він є з 18 років захисником нашої батьківщини. Зрозуміло. І маємо записані відеозапитання від жителів нашого округу. По хвилині будете мати для відповідей. Прошу, добре. Перше. У мене дитина скоро піде в армію. Я б хотіла, наприклад, щоб цей закон був відмінений, щоб хто хоче, щоб йшли в армію, хто не хоче, щоб не йшли, тому що є діти різні. Ну, власне, я тут запитання не почув, але якщо коментувати думку цієї жінки, скажу вам слідуюче. Напевно, я все-таки сторонник того, що чоловік повинен відслужити в армії, але якщо людина дійсно не бажає служити, вона має пройти якусь альтернативну службу, тобто бути корисним десь в якійсь іншій області або там. Є досвід там і в лікарнях, і таке. Але насправді зараз це і є можливість проходити альтернативну службу. Так, а якісь би зміни ви вносили? От я вніс би зміни, що армія повинна бути, я переконаний, що повинна бути тільки на контрактній основі. Угу. Людина повинна чітко оприділитися, що вона хоче бути військовою, от, і з цих позицій, тому вона і набуде і відповідного фаху, і відповідні в неї будуть знання, і відповідно вона буде налаштована, але для цього потрібна серйозна аргументація. Угу. І забезпечення держави, і таке інше, щоб людина дійсно, коли вона стоїть йти чи не йти служити в армію, вона все-таки, держава повинна переконати, що це вигідно і матеріально забезпечено. Зрозуміло. Прошу наступне запитання. Коли візьмуться які закони приймати, щоб улучшити життя людей? Ну, ми розуміємо, що коли людина балотується до Верховної Ради, да, вона ну, вже апріорі знає про те, що їй прийдеться приймати участь в законотворенні. Коли наступить краще життя для людей, ну, я вважаю, що тоді, коли люди перестануть продавати свої голоса, а будуть голосувати іменно за тих людей, які дійсно прийдуть і будуть працювати на громаду, для людей, на країну. І коли ми всі разом включимося, не будемо лежати на диванах і спостерігати за кимось, як хтось працює, я вважаю, що тоді наступить саме той момент, про який говорив тільки що цей чоловік. Чоловік запитав, коли почнуть приймати закони, які покращать життя людей. От як вважаєте, зараз під час цієї каденції приймалися такі закони? Я вважаю, що напевно, що все ж таки приймалися. Я не особливо відстежую роботу Верховної Ради, от, але вважаю, що їх треба не тільки приймати, їх ще треба втілювати в життя. Дякую за відповідь. І наступне запитання, прошу. Що вони зроблять для того, щоб був мир на землі? На землі спочатку, а в Україні хоча б? Ну, я вам скажу так, що особисто від себе, все, що ми робили для цього, ну, напевне, важко. Його можна розцінити по-різному, тому що приймаючи участь в якихось волонтерських заходах, ось, або щось такому, що допомагає нашій армії, да, то, напевне, ми підтримували і мир, і захист нашої батьківщини. Думаю, що в парламенті мені вдасться знайти прихильників для того, щоб активізувати це питання і дійсно підтримати всі достойні, маю на увазі не, ну, як би сказати, не Непопулістичні якісь рішення, а іменно конкретні ті, які приведуть до миру в нашій країні, але це не означає, що ми повинні здатися. І маємо на завершення ще одну порцію бліців, цього разу на знання округу, по якому ви балотуєтесь. Отож, скільки об'єднаних тергромад в Ізяславському районі? В Ізяславському? Дві тергромади. Одна. І нещодавно утворилася, так. Навіщо натішено водосховище? Ну, водосховище потрібно для атомної електростанції. Так. Для охолоджувати реактор. Угу. І яку назву має мінеральна столова вода, яку видобувають на Білогірщині? Білогірська. Правильно. І час для нашого спілкування добіг кінця. Дякую вам, пане Юрію. А глядачам і слухачам нагадаю, ми спілкувалися із кандидатом у народні депутати, самовисуванцем Юрієм Рибаком, а Борис Яцков наступний. Дякую. Передвиборна агітація. Стаття 68. Форми і засоби передвиборної агітації. Передвиборна агітація – будь-які дії з метою спонукання виборця голосувати або не голосувати за певного кандидата у депутати або партію. Форми агітації.
проведення зборів громадян, зустрічей з виборцями, проведення мітингів, походів, демонстрацій, пікетів, проведення публічних дебатів, дискусій, круглих столів, прес-конференцій стосовно положень передвиборних програм та політичної діяльності партій, оприлюднення в ЗМІ політичної реклами, виступів, інтерв'ю, інших публікацій та повідомлень, розповсюдження виборчих листівок, плакатів та інших друкованих агітаційних матеріалів чи друкованих видань, розміщення друкованих агітаційних матеріалів чи політичної реклами на носіях зовнішньої реклами, проведення концертів, вистав, спортивних змагань, інших публічних заходів за підтримки партії, публічні заклики голосувати або не голосувати за партію, кандидата у депутати або публічні оцінки їхньої діяльності, встановлення агітаційних наметів. Передвиборна агітація закінчується о 24-й годині останньої п'ятниці перед днем голосування. Напередодні дня голосування та в день голосування передвиборча агітація заборонена. Детальніше в Законі України про вибори народних депутатів України. Вітаємо всіх, хто долучився до публічних співбесід. Завершуємо їх із кандидатами від 189-го округу. Борис Яцков, відповідно до алфавіту, вже у нашій студії. Вітаю. І коротка інформаційна довідка. Яцков Борис Олександрович народився у Ізяславі у 1966-му. Закінчив далекосхідне вище загальновійськове командне училище. З 1999-го приватний підприємець. З 2005-го протягом 2 років генеральний директор та засновник ТОВ «Ізяславський райагробуд». З 2015-го голова Ізяславської райдержадміністрації. Депутат Хмельницької обласної ради 5-го і 7-го скликань. Декларує житловий будинок у Ізяславі площею 185 квадратних метрів та 3 земельних ділянки загальною площею близько 3000 квадратних метрів. Ще будує житловий будинок площею у 500 квадратних метрів. Декларує 233 тисячі гривень зарплати у минулому році. Готівкою має 120 тисяч доларів. Одружений, безпартійний, самовисуванець. Пане Борисе, працюємо без агітації. Від півхвилини до 1,5 хвилини у вас буде для відповідей на запитання. Загалом для нашого спілкування відводиться 13 хвилин. І спершу маєте хвилину для презентації себе як кандидата у народні депутати. Прошу, хвилина. Ну, кому цікаво, можете подивитися мою життєву історію на сторінки Вікіпедії, мою предвиборну програму в Фейсбуці і чи на сайті ЦВК. Про себе скажу єдине, що я людина, яка проживає, проживав і буду проживати в будь-якому випадку на території нашого виборчого округу в місті Ізяслав, там, де проживає моя вся родина, всі друзі, знайомі. І я в будь-якому випадку не програю, тому що в мене нема особистих цілей. Я можу не перемогти, але як і займався в Ізяславському районі, так і буду займатися. Тому моя позиція така. Зрозуміло. Дякую за відповідь. Далі маємо бліц-питання стосовно депутатських справ. Прошу відповідати одним словом або словосполученням. Отож, перше, скільки разів можна стати народним депутатом в Україні? Необмежено. Так, немає обмежень, принаймні не знайшли ми обмежень в законі. Чи може депутат за державний кошт вивчати іноземну мову? Не може. Може? Може, не так, знаю. У вільний від роботи час. І за державні кошти? Так, за державні кошти. Питання спільне для всіх кандидатів. Хто почав війну на сході України? Тут одним питанням не відповідиш. Все ж, одним словом, в мене є ще час. Спробуйте речення. Людина, яка в минулому закінчила військове училище і вивчала філософію, скажу, що для любої війни потрібно передумови, так як і для революції, і для всіх інших політичних дій. Тому рахую, що війну розпочало українське суспільство, коли вибрало Януковича президентом України, який втік і попросив Путіна привести війська на Україну. Треба дивитися глибше, а не тоді, коли вже стріляють.
Тобто передумови ви побачили в українському суспільстві? Наша політична, скажімо, ми не ходимо на вибори, за нас хтось вибирає, потім вибирають того, що потім ми ним не задоволені. Це таке глибоке питання. Зрозуміло. Політолог Ольга Заславська проаналізувала вашу передвиборчу програму. Дивімось, що її зацікавило. Шановний Борис Олександрович, за даними руху «Чесно», ви є одним з депутатів облради, які пропустили найбільшу кількість засідань, сесій та комісій. Скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви таку практику прийнятною і чи збираєтесь її продовжувати у Верховній Раді? Також у своїй програмі ви вказуєте, що є практиком і гарним господарником, що довели, працюючи на посаді голови районної державної адміністрації, і, за вашими словами, за 4 роки кардинально змінили життя Ізяславщини. Як доводить ваш власний приклад, ці проблеми, які існують у громаді, можна вирішити в межах компетенції депутатів міської ради? Скажіть, будь ласка, і обґрунтуйте, навіщо ви хочете стати депутатом Верховної Ради? І які проблеми округу потребують нагальних законодавчих ініціатив? Дякую. Пане Борисе, півтори хвилини у вас. Півтори хвилини? Добре. Я господарник, і чому я змінив, і як я змінив Ізяславщину? Опять до Фейсбука, а там я такий кліп записав «Крав, краду і буду красти». Там все показано, що я робив як людина. Далі вийде, брав хабарі, я брав і взятки, і далі хочу ще більше брати. Тож буду показувати, як, що я робив як чиновник, що при мені робилося як чиновник. Не. А в зв'язку з тим, що я людина з бізнесу, а зараз вже 4... Вибачте, а це зізнання чи це... А ви подивіться, побачите. Угу. Ну, в деякому випадку так, тому що я, можна так назвати, крав гроші у своєї сім'ї, який міг би потратити на добробут моєї родини, я віддавав суспільству, тому можна назвати це і кражу. Ну, це ж, треба яких... подивитися цей ролик, щоб зрозуміти смисл. А скажіть ще, яких інструментів, як запитала експерт, вам не вистачає от на регіональному рівні? Що ви хочете отримати в Верховній Раді? Щоб які питання? Дивіться, я ще раз повторюю, я прийшов із бізнесу, я бачу всі проблеми, як і бізнесу. Зараз я чиновник, я бачу проблеми, як чиновника. Бізнес не може розвиватися. От чому ми платимо, наприклад, для будівництва, для отримання дозволу на будівництво, 4 долари за квадратний метр. Незалежно від президента, незалежно. От платили при Януковичі, платили при Порошенку. То це ви хочете змінити? Ну, повинні закони чітко прописувати, що чиновник зобов'язаний не надати на протязі, а зобов'язаний надати. Всі закони повинні бути чіткі. Ти спочатку надай, а потім шукай не там поставлену кому, щоб зробити виправлення. І оскільки час вичерпали, просто уточню, стосовно практики пропускати засідання, як в обласній раді, продовжите, так чи ні? Скажіть тільки, так чи ні? Є різні причини, неповажних причин у мене не було. Є відпустки, є людина хворіє, яку там хто моніторив. У Верховній Раді так само? Якщо я захворію, то я ж не можу бути. Звісно, так, буду пропускати, якщо буду хворий. А здоровим будете відвідувати? Ну, перед вами на моніторі з'являються виклики округу. Зараз попрошу визначитись. Ви не за галузями? Визначиться, яка галузь вам найближча? Ну, напевно, найближча дороги. Дороги, прошу. Напевно, як і для всіх нас. А от 40 кілометрів міжнародної автотраси М-12 у напрямку Вінниці поблизу села Голосків. Численні ділянки автошляхів у напрямку Рівного та Чернівців. Що їх об'єднує і як це змінити? Їх об'єднує закон про тендерні закупівлі, як і все інше. Нас а крім того, стан доріг. Дуже недосконалий. Угу. Далі об'єднує те, що в нас по дорогам їздять железнодорожні вагони. Якщо в Європі... Це ви маєте на увазі перенавантаження? Звісно. Ми б скільки грошей не, зараз не вкладали в дороги, в нас їх не буде ніколи, поки будемо возити по 40-60 тонн. В цьому світі возиться 22 тонни, крапка, 22 тонни, 100 кілограм. Якщо ви везеш в Германії, то не хватить продати тої машини, на якій везеш, щоб розрахуватися. І крім того, та людина, чи верніше те підприємство, що загрузило 22 тонни, 100 кілограм, теж буде відповідати на рівні з перевізником. Тому відправник і перевізник. Це дві відповідальних особи за якість наших доріг. На законодавчому рівні чого зараз не вистачає, що ви можете змінити, щоб цю ситуацію виправити? Ну,
закон про тендерні закупівлі, де повинна бути не ціна головним критерієм, тому що якщо скидуєш ціну, є кошторис, де проєктанти розраховують, скільки ця дорога буде вартувати. Якщо вона вартує, утрирую, 20 мільйонів, ти скинув ціну на 5 мільйонів, зробиш її за 15, що ти з нею зробиш? Просто зробиш, попав в ціні. Потрібно термінами безкоштовного обслуговування цієї дороги. Я даю, буду 5 років, а я даю 10 років, що буду безкоштовно обслуговуючи, і я виграю тендер. Це саме головне. Дякую вам за відповідь. Маємо ще записані відеозапитання від жителів округу. По хвилині у вас буде для відповідей на них. Прошу, перше з Ізяслава. В нас є неповторні пам'ятки, в нас є неповторний комплекс, який можна зробити туристичною перлиною півночі Хмельницької області. Створити робочі місця, розвинути туризм і так далі, і тому подібне. Скажіть, будь ласка, чому за цей час від вас не було жодних рухів з приводу збереження пам'яток Ізяслава? Про які пам'ятки йдеться? Ну, я так розумію, що це про палац Сангушко. Якщо брати те, що я розпочав і вже завершив, це костел Святого Йосипа, де, оформивши право власності за державою на костел, ми передали в безоплатне користування Римо-католицькій церковній громаді. Це безкоштовне користування, власник держава. Щодо палацу Сангушків, опять-таки цей ролик, подивіться, крав, краду і буду красти, де теж чітко я говорю про те же питання. І дівчина не була на Ізяслав Фест, де я разом з Труновою... Але вона там часто буває і прибирає, там де зарослі в палаці Сангушків. Ну, ми його будемо безкінченно прибирати, ми не можемо з ним нічого зробити, тому що на нього нема свідоцтва на право власності. Міська рада повинна взяти собі його у власність, але вони не хочуть взяти, обґрунтовуючи те, що то велика відповідальність. Угу. А те, що він розвалюється, це вже за це ніхто не відповідає. Тобто ви на цій ситуації виключно міська рада? Ми його бачимо, воно є, а юридично його нема. Так, як і палатний корпус ще в лікарні є такий самий, який стоїть, валиться, але юридично його немає, і тому з ним не можна ні проєкта зробити, ні грошей туди залучити, нічого не можна. Це питання вирішує тільки міська рада, тут Верховна ні до чого. Якщо потрапляєте в Верховну Раду, можете якось повпливати на цей процес? Коротко. Повинний перший крок зроблений, як і для об'єднання громади міською радою в лиці міського голови, так і для того, щоб десь шукати гроші і щось робити, повинна міська голова з депутатами прийняти рішення, щоб взяти собі на баланс і оформити на нього свідоцтво на право власності. Наступне питання, прошу. Чи будете ви займатися кнопкодавством в майбутній Верховній Раді? Буду. Я ж повинен нажати кнопку. За себе, звісно. Тобто тільки за себе? Ну, да. Як я можу нажимати? У нас і в обласній раді не практикується. Якщо хтось вийшов, то за нього ніхто не жме. Навіть за несуттєві питання. Ну, по крайній мірі, з моїми сусідами. Зрозуміло. Дякую за питання. І маємо наступне. Прошу. Платять 860 гривень, ми купляємо суміш, у нас гіпоалергена. Одна банка на 3 дні, як вона була маленька, 570 гривень. Це навіть на місяць немає, як прогодувати дитини, ні памперси так само. Ну, памперси – це таке діло, що можна зекономити, приходиться, а їжа – це на цьому, можливо, треба збільшувати якось плату. От стосовно виплат. Не зрозумів питання. Стосовно виплат після народження дитини. Жінка нарікає, що замала вона, бо там 800 чимось гривень, навіть на харчування не вистачає. Як ви вважаєте, чи мають якісь вноситися законодавчі ініціативи чи правки для того, щоб змінити? Чи цього достатньо? У нас все мало і для по народженню дитини, і зарплатні, і пенсії. Нам потрібно змінювати все законодавство, а для того треба почати, опять-таки, закону про тендерні закупівлі, щоб, наприклад, ті ж суміші чи ліки не закупляти за кордоном у посередників, які вже накручують гроші там, а закупляти у виробників,
і продавати у нас по тим цінам, що продається в тій же Германії. Там три рази дешевше ліки, ніж у нас. Тобто корінь зла все ж таки в законі про тендерні закупівлі? Так. Ну, по цьому питанню, що мало платять, так, да, мало платять, але тут комплексно треба підходити до вирішення цієї проблеми. І на завершення маємо ще одну порцію бліців, цього разу на знання вами округу. Ну, серед них і на кмітливість. Отож, перше. Наймолодша в області і перша на Ізяславщині об'єднана тергромада – це яка? Плужнянськ. Правильно. Яку зброю виготовляють на Красилівському агрегатному? Ну, я думаю, це військова таємниця, я не цікавився, яку зброю. Ну, в відкритих джерелах є, це автомат. Його називають «Малюк», ще там є одна назва. Ну, я не цікавився. Мабуть, не дуже військова таємниця. І ще одне питання – селище Антоніне, відоме архітектурною спадщиною графа Потоцького. Воно у Білогірському чи Теофіпольському районі? Ну, воно в Красилівському районі, і замок не Потоцьких, а я би назвав його Сангушко-Потоцький, тому що були власники Сангушко, а потім Потоцьке. Дякую вам за уточнення і за правильну відповідь. Дякую вам за спілкування. Час, відведений для нас, добіг кінця. Глядачам і слухачам нагадаю, ми спілкувалися із кандидатом у народні депутати, самовисуванцем Борисом Яцьковим. І з кандидатами від 189-го округу публічні співбесіди завершено. Завтра чекаємо кандидатів від 190-го. Згоду дали Олексій Жмеренецький, Василь Сидор, Ярослав Шпені та Андрій Щербина. Чекаємо на них о 17:10. На сьогодні все. Робіть свій вибір свідомо.